Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – протидія торгівлі людьми. У 2013 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй проголосила 30 липня Всесвітнім днем протидії торгівлі людьми, зазначивши, що в цей день необхідно підвищувати рівень поінформованості громадян стосовно глобальної проблеми торгівлі людьми і привертати увагу до важкого становища жінок, чоловіків і дітей, які стали жертвами цього злочину. Як не стати товаром? Що робити, якщо ви потрапили до рабства? Як відбувається процес реабілітації жертв торгівлі людьми? Дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва та голова громадської організації «Любисток» Маргарита Пархоменко. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 33. Оксана, будь ласка, так що ж таке торгівля людьми? Перше питання. Хочу сказати, що торгівля людьми – це дійсно форма сучасного рабства, можемо так сказати. Це дійсно порушення прав людини. І хотіла б сказати, що останнім часом, враховуючи економічну ситуацію в країні, а також враховуючи ті заходи, які відбуваються у нас в зоні проведення терористичної операції, змушують людей шукати кращої долі, в тому числі і за кордоном, да, але це не обов'язково за кордоном, це може відбуватися і на території України. Але відбуваються такі дії, які так чи інакше спонукають людини до тих дій, яких вона не хоче, і відповідно йде порушення її безпосередніх прав. Хочу сказати, що в Україні діє дуже гарна нормативна правова база, яка регулює питання протидії торгівлі людьми, яка регулює питання взаємодії органів, які можуть надавати допомогу таким особам. І одним із таких законів є закон України про протидію торгівлі людьми. І от саме цей закон каже нам про те, що торгівля людьми – це угода, фактично об'єктом якої є людина, хоча ми розуміємо, що людина у нас має бути завжди суб'єктом, а не об'єктом. Так? Тобто це така угода, яка шахрайським шляхом, да, спонукає людину до здійснення тих чи інших дій, яких вона б не хотіла робити, да, бо за допомогою яких вона використовується з метою отримання незаконного прибутку. Хочу сказати, що одним із таких найпоширеніших видів є сексуальна торгівля людьми, так. Але я хочу сказати, що раніше цей вид він був найпоширенішим, але з роками, да, і, скажімо так, є тенденції збільшення саме не сексуальної експлуатації, а саме трудової експлуатації. З кожним роком цей вид, скажімо так, експлуатації, да, він збільшується, кількість осіб, які страждають саме від нього. Також одним із видів торгівлі людьми є перепродаж органів людських, так. Це певні шахрайські дії щодо торгівлі безпосередньо і втручання в якусь незаконну діяльність. Ми бачимо сьогодні, будемо про це казати, що на території інших країн, в тому числі на території Російської Федерації, є залучення наших працівників до незаконних дій, в тому числі щодо трафіку наркотичного і передання наркотичних речовин. Це так само експлуатація дівчат щодо примусового народження дитини або примусового позбавлення дитини. Тобто це такі, знаєте, жахливі речі, да, як ми кажемо, але дійсно ми фактично кожного дня стикаємося з цим і бачимо, що дійсно серед нас поширені такі форми і види експлуатації. Як повідомляє сайт Міністерства соціальної політики України, за оціночними даними Міжнародної організації з міграції, за роки незалежності України від торгівлі людьми постраждали понад 230 тисяч осіб. Українці потерпають від сучасного рабства як всередині країни, так і за кордоном. Будь ласка, а скільки осіб в Миколаївській області стали жертвами торгівлі людьми? Яка тенденція за останні роки? Їх кількість збільшується чи зменшується? Оксана, до вас. Я думаю, що загальну інформацію можна там Марита Петровна, а потім я розкажу про Миколаївську область, якщо можна. З 1991 року, як ви вже сказали, 230 чоловік – це ті люди, українці, які оказалися в ситуації торгівлі людьми.
С 2001 года, то есть того периода, когда Международная организация по миграции начала активно работать с пострадавшими от торговли людьми в направлении предупреждения этого явления, было выявлено на сегодняшний день, включены в программу и получили помощь Международной организации по миграции 15 тысяч человек, 15 370, если быть точнее. И можно, я могу сказать, что вот среди этого количества самому маленькому пострадавшему, который получал реинтеграцию от Международной организации по миграции, было 3 года, и самый старший это был 83-летний человек. В Николаевской области не исключение. У нас пострадавший, самый молодой, был выявлен тоже в возрасте 3,5 лет, это был 2003 год, и он был выявлен. Ну, он был выявлен на территории Польши и был передан сюда, в Украину, государственная служба, службе о справах детей. Еще тогда было управление по делам детей, семьи и молодежи. И Международная организация по миграции помогала в транспортировке, ну, естественно, сопровождающих лиц этого ребенка сюда, в Украину. Вот. И самый взрослый, скажем, да, пострадавший, которого выявили у нас в Николаевской области, это пострадавшему на момент эксплуатации было 76 лет. Вот, и он был выявлен, кстати, государственными структурами, департаментом социальной защиты населения, вот, который, кстати, один из, ну, наверное, ну, не первый уже, вот, ну, да, один из первых, но один из первых, скажем, один из первой сотни, да, получил статус официальный пострадавшего от торговли людьми. А, Оксана, яким чином ви змогли виявити? Я хочу сказати, що, ви знаєте, продовжуючи цю тему, да, про кількість, да, взагалі про фактичні такі дані, хочу сказати, що це цифри, але вони є не, якби, скажімо так, не зовсім показовими, тому що це не зовсім та об'єктивна картина, яка є. Тому що більшість осіб, які фактично постраждали від торгівлі людьми, вони не вважають себе такими особами і вони не є ідентифікованими, да, фактично. Але разом ми разом з службами, які працюють на території Миколаївської області, це органи національної поліції, це служба у справах дітей, це і центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Разом з громадськими організаціями намагаємося зробити все, щоб виявити таких осіб і дійсно надати їм ту допомогу, яку вони потребують. Хочу сказати, що в Миколаївській області на даний час, от у 2018 році, було встановлено статус 15 особам таким, а станом на кінець, да, липня було встановлено за півроку, скажімо, да, трошки більше 10 осіб. Але ж ми розуміємо, що ця цифра вона є набагато більшою, але це ті особи, які прийняли для себе рішення таке, да, що вони звернуться до органів, в них є довіра до органів соціального захисту, до органів державної влади, да, для того, щоб вони змогли встановити цей статус. Тобто ми зараз кажемо не про загальну кількість осіб, які постраждали, а тим, яким встановлено такий статус. Цей статус дає певні можливості, да, для осіб, в тому, в першу чергу, це виплата матеріальної допомоги на вирішення своїх потреб, яких потребують такі особи. Це 3 прожиткових мінімум відповідно до тієї категорії, яка постраждала, тому що, як сказала Марита Петровна, дійсно, це, скажімо так, вік осіб, які постраждали, він зовсім різноманітний, від наймолодших до найстарших, тому що в нас є і дійсно малечі, яка страждає, тому що це не тільки, як ми сьогодні сказали, да, найбільш актуальні види сексуальна експлуатація та трудова, це і втягнення в жебрацтво. І ми розуміємо, що, як правило, і більш, скажімо так, да, ефективним, якщо так можна сказати, да, втягнення в жебрацтво є малолітніх дітей. Тому дійсно ця проблема вона є поза межами віку і поза межами статі, тому що є і жінки, і чоловіки, і діти. От, тому ми намагаємося зробити все для того, щоб працювали і наші мобільні бригади, які працюють при центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, і служби справ дітей, і наші фахівці соціальної роботи, соціальні працівники, які працюють безпосередньо з особами разом і через подвірні обходи, і через надання інших видів допомоги, і паралельно застосовуючи певні психологічні прийоми, використовують їх для того, щоб все ж таки дізнатися правду від людини і дійсно, ну, якби вмовити її, скажімо так, пояснити їй, да, переваги саме таке, якщо вона скаже про те, що дійсно вона була в цьому стані, да, дійсно вона постраждала від цього, тому що ми розуміємо, що є багато залякувань з приводу таких, скажімо так, да, роботодавців, якщо можна так, в лапках, да, тому люди інколи бувають запугані і навіть не можуть розказати нам. То це дуже історію, важко визначити, так, ще. А так, скажіть, будь ласка, Оксана Маргарита Петровна, багато зараз людей виїжджають за
кордон, щоб влаштовуватись на роботу там, за кордоном. Багато українців сьогодні. Наскільки це небезпечно? Чи уявляють собі люди, що вони можуть потрапити до рабства? Сегодня, да, действительно, тенденция как бы увеличилась. Ну, я могу ее определить, как увеличиваясь к выезду к трудоустройствам, да, выезд. Вот. Но чаще всего это, конечно, трудоустройство нелегальное. То есть люди, используя евровизы, выезжают с целью, в общем-то, получения, поиска работы. Вот. Многие как бы рассчитывают или пользуются теми обещаниями совершенно случайных незнакомых людей, которые им здесь гарантируют достойную работу и хорошую зарплату и приличные условия. Но на самом деле оказывается, что люди попадают в ситуацию торговли людьми, то есть и оказываются в нечеловеческих условиях. Вот. Какие страны? Я могу сказать, что на сегодняшний день тенденция к выявленным, скажем, да, пострадавшим от торговли людьми в Украине. Да. Лидером на сегодняшний день, вот Николаевская область, 73% пострадавших – это пострадавшие из России. По Украине цифра не намного отличается пострадавших из России, но это всего за период с 2001 года 48%. То есть всегда лидирует Россия. Вот. Очень сейчас как бы есть тенденция выезда людей, используя опять же евровизу, в Польшу. Да? То есть правительство Польши действительно сейчас разрешает выезды по евровизам, трудоустраиваться и на месте заключать договор и продлевать, возможно, визу. Но здесь тоже нужно быть предельно внимательным. Почему? Потому что не всегда это срабатывает. Люди используют как бы эту ситуацию в своих корыстных целях. И тенденции к попаданию в ситуацию торговли людьми только возрастают. Я могу привести такой пример, что за период 2018 и половина года 2019 в Польше умерли своей смертью и погибли 800 человек, украинцев. То есть, насколько, которые работали наймантями, которые работали, да, которые работали в Польше. То есть могу сказать, что это было всегда. То есть транспортировать тело умершего человека из-за границы всегда это непосильно родственникам, которые остались здесь в Украине. То есть прежде чем принимать решение, конечно, нужно поинтересоваться, насколько легально предлагается эта работа. Я бы сказала, что дело с случайными людьми, которые не имеют никаких документов, разрешающих, позволяющих им предлагать или заниматься подобной деятельностью, то есть поиском работы для потенциальных работодателей в любой стране, в том числе и в Польше, не рекомендую вообще иметь никакого дела. То есть если это компания или если это люди, которые имеют специальные разрешения, а эту информацию можно проверить на официальном сайте Министерства социальной политики, тогда да. И если есть такое, то это обязательно отражено там. Да? То есть действительно есть лицензия, и она позволяет эту деятельность за какой-то период или на какой-то определенный период. Причем там же указано место, где и адрес, где разрешена эта предпринимательская деятельность. Вот только в этом случае. А в остальных случаях я не рекомендую, конечно, в любую страну, в том числе и в Польше, потому что тенденция сейчас вот особенно на Польшу идет. А крім Польщі, які ще країни? Крім Польщі, Азербайджан, і Вірменія, і Литва, і так далі. Тобто це потрапити в рабство можна у будь-якій країні. Тобто ми не можемо сказати, що так найбільшим будемо прив'язуватися до країн, але фактично от останнім часом це дійсно це Польща, і дійсно це Російська Федерація. Хотіла б ще наголосити, що дійсно на сайті Мінсоцполітики є реєстр тих підприємств, які можуть надавати послуги посередницькі, да, щодо працевлаштування за кордоном. І тому звертаємось також до наших глядачів, якщо ви все ж таки вирішили скористатися послугами таких посередників, будь ласка, перевірте на сайті Мінсоцполітики www.msp.gov.ua. Дійсно, це реєстр, чи підпадає та чи інша
те чи інше підприємство саме до цього переліку, і дійсно вони мають право надавати такі послуги. Також радила б, якщо можна, да, при використанні інформації про таких підприємств, які надають такі послуги, звертатися саме і до центрів зайнятості, тому що в них так само є така інформація, і вони можуть надати повний перелік послуг, які можуть виконувати або здійснювати та чи інша служба або той чи інший посередник. Також хотілося б наголосити, що дійсно на сайті Мінсоцполітики так само є ті країни, де мають право працювати ці компанії. Так? Разом з цим хочу сказати, що цей перелік він є жорстким, дійсно є певні вимоги до цих підприємств, які надають такі послуги. І окрім цього, тісну співпрацю ще проводить разом з Мінсоцполітики, разом з департаментами соціального захисту населення, ще й Держпраці, які також контролюють питання легальної зайнятості, в тому числі і за кордон. А скажіть, будь ласка, чи є вакансії, які пропонуються в оголошеннях, і на котрі ніколи не можна погоджуватись? Ну, это может быть любая вакансия, будь-яка, на которую нельзя погоджуваться без официальных документов. То есть документы всегда надо проверять. И еще я бы хотела сказать, что, ну да, то есть можно зайти в интернет. Сейчас я думаю, что это мало для кого составляет какую-то трудность, да. Но есть еще более простой вариант. То есть в любом случае никогда не помешает получить независимую консультацию, просто информацию, обратившись на горячую линию. С любого мобильного оператора 527 абсолютно конфиденциально вы можете получить ту информацию, которую вы хотите, ну, во всяком случае, для своей собственной безопасности. А что это за служба горячей линии? Это национальная служба по противодействию торговле людьми в Украине. 527. Очень простой телефон. Скажіть, будь ласка, якщо ви таки опинились в рабстві, що робити, до кого звертатись, чи є міжнародні служби порятунку, чи щось подібне, крім того, да, крім цієї служби, про яку зараз ви сказали? Опять же, це одна із тих важливих інформацій, які желательно отримати або запросити, приймаючи рішення о виїзді або виїжджаючи, обратившись на гарячу лінію, і зібрати цю інформацію. То есть вам могут порекомендовать какие-то... А где можно проверять эти документы, Маргарита Петровна? Документы работодателя? Ну, да, на сайте Мінсоцполітики можна їх перевірити. А також в будь-якому випадку, коли, ви знаєте, у нас була така гарна в минулому році акція, називався «Лабіринт». Да? І от одним із питань лабіринту, да, коли проходили люди через нього, було таке, значить, якщо ви отримаєте контракт, незрозумілий для вас мовою, яким чином ви поступите? Да? Чи ви підпишете його, чи ви, ну, чи ви будете шукати якийсь інший варіант? Якщо ви не розумієте, якщо ви не розумієте, що ви підписуєте. Да? Угу. Тому це гарне таке було питання. Так само ми радимо в першу чергу, оскільки це робота за кордоном, да, то ми розуміємо, що це, як правило, будуть контракти на іноземних мовах. Да? Тому, як мінімум, треба його перекласти, дійсно, перекладача, або якщо от володієш мовою самостійно, і прочитати кожну сторінку і кожен пункт. Уважно. Уважно прочитати того чи іншого контракту або договору, тому що, як правило, бувають різні ситуації, і дійсно треба вичитати все маленьким шрифтом, великим шрифтом, все, що зазначено, обов'язково вичитати. Так само і з ним з документами. Необхідно прочитати, чи має право роботодавець працювати саме в цій країні, чи має право роботодавець надавати, скажімо так, да, вакансії або якусь роботу саме з цього напрямку. Да? Тобто, якщо ми кажемо, що це буде якісь будівельні роботи, то це будівельні роботи. Якщо це якісь перевезення, то це перевезення. Можливо, є право, да, офіційно на здійснення якихось перевезень, а фактично цей роботодавець пропонує роботу з якогось бізнесу. Да, готельного бізнесу, наприклад, да? Або якихось послуг, які надаються. Тобто, ну, багато таких нюансів, які потрібно вичитувати і читати, і вникати саме в ті документи, які вам надають. Тому що інколи ейфорія і бажання все ж таки отримати ті кошти, які пропонуються, да, ту заробітну плату, вони інколи раціо трошки з емоцією не співпадають. Тому дійсно ми наголошуємо на те, що необхідно уважно читати ті документи, які вам дають. Або якщо вам їх не дають, то потрібно їх обов'язково просити, щоб ви мали знайомитися з повним переліком тих питань, які вас хвилюють. Якщо договор не дають і документи не предоставляют, то это уже как бы сигнал к тому, подумать, стоит ли вообще иметь дело с этим работодателем или с этим посредником в первую очередь. Тобто людині варто замислитись. Да. И еще сейчас тенденция, и в принципе это принято уже на международная практика, да, то есть если с иностранными работниками заключают любой договор, то договор заключается на двух языках сразу, то есть страница делится пополам, на одной половине это обычно английский язык,
на другой половине язык, который, в общем-то, ну, вам доступен, то есть ваш родной язык. И, собственно говоря, потому что в любом случае приоритет, при любых спорах приоритет лежит вот на английский, ну, на английском языке, да, то есть любой спор будет приоритетом, поэтому если договор будет на двух разных страницах, то есть это могут быть совершенно два разные договора. Вот. Когда он разделен на две страницы, ну, страница разделена на две части, он уже, да, уже понятно, да, что он, да, что он соответствует, ну, текст этот соответствует там английский и, ну, родному языку. Вот. Конечно, нужно заключать договор и подписывать в первую очередь только то, что вам понятно. Это не может быть английский, как бы вы хорошо на него не... Это мы в любом случае украинцы не носители английского языка, любого языка. Мы носители украинского языка. Ну, в некоторых случаях, допустим, допускается русский. Вот на этом языке можно как бы воспринимать договор как реальный, то, что там предлагается. А скажіть, будь ласка, які ще структури в Україні і світі протидіють торгівлі людьми? Ну, звичайно, ми одним із головних координаторів – це Міністерство соціальної політики України, який, з одного боку, ми проговорили, да, здійснює контроль саме щодо тих підприємств, які можуть надавати послуги з працевлаштування за кордоном, а також це проведення інформаційної роз'яснювальної роботи, просвітницьких акцій, тому що, дійсно, в першу чергу ми маємо знати, бути обізнані з цією проблемою, маємо знати, яким чином, як, і ми маємо працювати, да, як ми, чим ми маємо виїжджати за кордон, тому що ми сьогодні більше зупинилися на трудовій, фактично, да, міграції, на трудових питаннях, але разом з цим це і питання освіти, тобто коли людина, дитина, да, фактично закінчила школу і хоче навчатися за кордоном, так само це може бути один із видів, що потім буде використовуватися в рамках як саме експлуатації, да, так це і безпосередньо відпочинок, тому що зараз багато в нас і літня пора, і відпочинок, і багато осіб все ж таки хочуть побачити інші країни, але також навіть договори з турагентством можуть стати фактично договором на те, що людина потрапить в ситуацію торгівлі людьми. Тому так само на це треба звернути увагу. Звичайно, тобто будь-який виїзд за кордон, він може бути пов'язаний з небезпекою, але, знову ж таки, якщо ви знаєте основні правила, якщо ви знаєте основні моменти, про які ми сьогодні говорили, то я думаю, що, в принципі, хвилюватися немає чого. Але потрібно бути завжди обережним. Що стосується інших органів, звичайно, ми співпрацюємо з органами Національної поліції України, тому що питання торгівлі людьми – це є кримінально караними злочинами, тому дійсно ми з ними працюємо в тісній співпраці. Також, звичайно, це органи закордонних справ, Міністерство закордонних справ, тому що для того, щоб допомогти тим людям, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми, які перебувають за межами України, звичайно, нам потрібна допомога і консульство, і посольство для того, щоб надати певну допомогу людям. Звичайно, це Державна міграційна служба, тому що з ними ми в тісній співпраці. Як правило, ті люди, які попадають в таку ситуацію, їм потрібні як мінімум відновлення документів, які вони втратили, бо в них їх відібрали ті особи, які їх експлуатували. От, звичайно, це і Міністерство охорони здоров'я, тому що, як правило, таким людям потрібна і медична допомога, відповідні управління на місцях. Також це і Міністерство освіти і науки України, тому що дійсно ми кажемо про те, що навіть навчання воно так само може стати причиною, да, а потім і впровадження все ж таки експлуатації з людьми. У нас залишається одна хвилина, і я думаю, ми встигнемо ще висвітлити одне питання. Чи планується в Миколаївській області заходи щодо Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми? І на яку аудиторію такі заходи розраховані? Будь ласка, Оксана, одна хвилина. Завтра запрошуємо всіх, будь ласка, приходьте. У нас буде дві гарні акції. Одна з акцій відбудеться о 10:15 в мультиплексі. Буде просмотр кінофільму. Будь ласка, приходьте, ми вас запрошуємо. Саме у кінофільмі буде показана одна із ситуацій торгівлі людьми. І ще одна у нас буде акція, в тому числі і за підтримки Марії Петрівни, на залізничному вокзалі з 2 години з 14 до 16 години. Ми будемо спілкуватися з перехожими, спілкуватися з тими особами, які від'їжджають або приїжджають, щодо небезпек та тих можливостей, як забезпечити себе від ситуації потрапляння в торгівлю людьми. Маргарита Петрівна і... Я хочу сказать, что эта акция предполагает все-таки еще и такую одну цель, да, то есть как бы выявить, насколько люди информированы о проблеме торговли людьми и насколько они готовы идентифицировать или быть готовыми к тому, что эта проблема может коснуться нас с вами.
ну, в тому числі на наших учасників. Друзі, спасибі, що ви були сьогодні у нас в студії, і ми підіймали таку важливу і таку тему серйозну протидія торгівлі людьми. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.